попередньому відео «Нова історична доктрина», яке ви можете знайти на каналі «Обсерваторія Безводівка» на Ютубі, ми дослідили, як орнамент зламаних ліній передавався з покоління в покоління впродовж 15 тисяч років. Багато хто замислився, чому саме такий орнамент обрали люди льодовикового періоду? Адже в природі прямих ліній та прямих кутів немає. Природа любить плавні лінії, спіралі в живому і неживому. Але для людини нанести гарний хвилястий орнамент на глиняний посуд складно. Це складно зробити мозку та кисті руки. Справа в тому, що пряма лінія малюється в одній осі координат, а дуга вже в двох осях – Х та Y. Спробуйте самі. Візьміть олівець і намалюйте ці два візерунки і відчуйте різницю в роботі мозку та м'язів руки. А якщо у вас в руці кам'яне знаряддя праці, нанести хвилясті лінії на кістку мамонта взагалі нереально. Тому мізинці і вирізали ламані лінії меандрів та зігзагів не з точки зору якогось символізму, а з практичної точки зору. Так зручніше. Про свастику написано багато. Вона зустрічається в різних історичних періодах, культурах та в різних куточках світу. Але я не зустрічав аналізу поширення свастики одночасно в просторі і в часі. Давайте подивимося на свастику в просторово-часовому континуумі. Перші свастичні символи та орнаменти створили люди кам'яної доби 15 тисяч років тому. Ними прикрашені браслети, амулети, тотеми, отже це не одиноке і не випадкове явище. Історія свастики почалася так давно з теперішньої території України. Невідомо поки що, як розвивався цей орнамент впродовж наступних тисяч років, та 7 тисяч років тому він знов з'являється неподалік в культурі Кукутені, яка в Україні відома під назвою Трипільська культура. З меандру та орнаменту ламаних ліній трипільці склали особливий символ, який ми називаємо свастика. Вони є першими, хто почав використовувати хрест із загнутими кінцями. 6 тисяч років тому знак остаточно сформувався, набувши магічного, світоглядного та декоративного значення. Згодом трипільська цивілізація з її мальованою керамікою зникла, але священний знак передала наступній явній культурі. Кераміка інших археологічних культур бронзової доби, що були на території України, рясно прикрашена свастичними знаками. До 5-го тисячоліття свастика не зустрічається в інших частинах світу, окрім ареалу її виникнення. А потім раптово розширює свою географію і з'являється в індійській цивілізації. Також на Балканах. І ця глиняна колісниця підказує, яким чином свастика поширилася по світу. Цей же час трипільську свастику бачимо на церемоніальному штандарті Хетського царства. А також на золотій тарілці мінойської цивілізації з острова Крит. Ця прикраса з кістки з двома різносторонніми свастиками виготовлена в часи правління першої китайської династії. 3000 років тому зародилася світова релігія буддизм. Груди божественного Будди прикрашає такий же знайомий знак. А на іншому кінці світу греки нанесли таку ж свастику на золотий диск. Етруски, які є вчителями римлян, теж дуже поважали цей знак і зображали його на амфорах, прикрасах та амуніції. В цей же час величні племена кельтів зображали свастику на щитах та амулетах від Британії до Карпат. Священний знак повинен був захистити воїна і дарувати йому перемогу. Також свастику знаходимо на намисті, знайденому на території сучасного Ірану. Ця фібула з кольоровими емалями належала громадянину Рима. А ця фібула належала сучаснику римлян, який жив на території України. Свастика стала світовим надбанням, але продовжувала шануватися її творцями. Докази цьому ми бачимо на численних побутових предметах та ажурних фібулах черняхівської та київської культур. Знаки на руків'ї меча та на перстні часів Київської Русі такі ж, як у трипільців, хеттів, кельтів, греків та інших. Земля, що нині зветься Україною, має найдовшу і найбагатшу історію свастики. Беззаперечним є той факт, що свастика виникла у наших пращурів з меандрових та зігзагоподібних орнаментів, а потім 5-4 тисячі років тому поширилася на схід, на захід, на південь. Чому так сталося? В цей період змінився клімат. Він став більш сухим і прохолодним.
що негативно вплинуло на сільське господарство трипільців. Тому зникли двоповерхові будинки, які стало важко обігріти, і люди переселилися в енергозберігаючі напівземлянки. Частина населення пішла по світу і понесла з собою свастику від Атлантичного океану до Тихого та Індійського. Існування такої міграції також доводять західні вчені, які стверджують, що 5 тисяч років тому явна культура з території України поширилася, як показано на схемі. І за дивним збігом обставин, там, де з'являвся цей знак, виникали цивілізації, держави та імперії – Хетська, Етруська, Ведична Індійська та Китайська. Отже, свастика була цивілізаційною ознакою і стала загальнолюдським символом стародавнього світу. Навіть зараз свастика є священним символом для двох релігій – буддизму та індуїзму. А це разом майже 2 мільярди послідовників. І їх ніхто не звинувачує в порушенні закону про заборону пропаганди нацизму та їх символіки. Чому ж нам, нащадкам, тих, хто створив свастику і поширив її по світу, заборонили нашу спадщину? Чому через те, що якісь нелюди 20-го століття користувалися свастикою 15 років, ми повинні забути про 15 тисяч років нашої традиції? До речі, на танках і літаках Третього рейху були хрести, але хрест у нас не заборонений. А коли солдати Вермахту творили свої злочини, на їхніх пряжках був напис «Gott mit uns» – «З нами Бог». Виходячи з вище зазначеної доказової бази, пропоную відмінити закон як такий, що є ганебним для українців, які згідно нової історичної доктрини є нащадками та правонаступниками всіх культур та цивілізацій, що були на території України. Історична доктрина України доповнена наступними пунктами. Знак свастики виник на території України і є аутентичним традиційним символом українців, оскільки використовувався їх пращурами безперервно з часів останнього льодовикового періоду. Друге. Територія України є колискою цивілізації, яка в подальшому вплинула на розвиток більшості цивілізацій євроазійського континенту. Щоб дізнатися більше про нову історичну доктрину України, заходьте на сайт дослідницького проєкту «Безводівка». А щоб унеможливити дискусії щодо приналежності українців до всього вищесказаного, рекомендую ознайомитися з результатами генетичних досліджень професора Пітера Форстера з Кембриджського університету. Коментуйте, поширюйте, будьмо!